Діляться частинкою себе, рятують життя. В обласній станції переливання крові сьогодні свята місія. Для онкохворих пацієнтів обласної дитячої лікарні дніпряни ділилися своєю кров'ю. Донорська кров завжди в дефіциті. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, необхідно, щоб кров здавали хоча б 33 людей з тисячі. В Україні таких вдвічі менше. В обласній станції переливання крові людно. Сьогодні там стартувала акція «Донор.UA». Серед учасників і Олена. Дівчина здає кров у 18-те, тому добре знайома із процедурою. Спочатку реєстратура, далі – на огляд до лікаря. Жидкості много, тут тіла, наскільки це можливо, чай, сок і вода. Спалі нема? Так. Потім забір крові для визначення вмісту в ній гемоглобіну та лейкоцитів. За декілька хвилин до процедури – традиційне чаювання з печивом. І хоча Олена у справі не новачок, ділиться. Хвилювання присутнє. Та усвідомлення того, що у кого з'явиться шанс на порятунок, нейтралізує занепокоєння. Чувствую себе прекрасно, нічого ні в голові не кружиться, все отлично, бодра і готова ще прийти сюди. Здати кров можуть лише повнолітні. За декілька днів слід дотримуватися дієти та не вживати алкоголь. Кілька тижнів до цього не лікуватися антибіотиками та не мати вірусних і хронічних захворювань. Усі пункти виконав і Костянтин. Він ділиться частинкою себе вже майже в 20-те. Почав з 14-го року. Я почав це робити, тому що я хотів це з самого дитинства. У мене четверта позитивна група крові, тому вона досить рідка. І тому я вирішив, що це буде дуже добра справа, якщо буду ділитися своєю кров'ю з іншими. Таку акцію ініціювали, аби допомогти дітям, які в онкологічному відділенні обласної дитячої лікарні. У більшості випадків без донорської крові неможливо подолати рак, кажуть лікарі. Проходить у нас лікування кожен день около 40 діток, із яких 10 кожен день приходиться переливати компоненти крові. Та з кожним днем тих, хто прагне поділитися частинкою себе з малюками, чиє життя ледь жевріє, стає все менше, наголошують у донорському центрі. В українців, порівняно з європейцями, поки що не вистачає культури донорства. І наша основна мета – це сформувати культуру донорства, щоб людина не просто один раз прийшла на якусь акцію, тому що це відгукнулося в її серце, а щоб вона стала постійним донором. Тому що постійний донор – це безпечний донор. Він дбає про своє здоров'я, тому що від його здоров'я залежить здоров'я реципієнта. Нових донорів в обласній станції переливання крові чекають завжди. У 2021 році кров здали вже понад 30 тисяч людей. Дар'я Пшенічна, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».